Вся кров рисує, Мирон з мишком братається, Мирон мишка ненавидить, хтось молодцем тримається, хтось усмер вже навалений. Та головна особа тут не молоді, не їх батьки, тут сама та обігався, лунають матюки. Тут головна києва особа, Дирчик, що молода осіклала, не буде весілля, не буде мобиду, так вона харитону сказала. Я пішов, гроші взяв, я пішов. Я пішов.